Зелене світло велосипедистам. Зранку 28 травня на Замковій горі у центрі Житомира більше 2000 велосипедистів взяли участь у велодні 2017. Спортивно-масовий захід відбувся в 10-те. Частину маршруту велозабігу проїхали і посадовці. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин та віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Чиновники обіцяли розвивати велоінфраструктуру в місті. Через 2 тижні, да, в місті Житомирі буде проходити майстерне місце, на яке ми вже покажемо цей грандіозний проект бігових велодорожок в басейні ріки Тетері. Огромний проект, він вже пройшов оцінку європейськими консультантами, є замечання, і справляємо. Но мы хотим вот уже в июне выставить этот проект на обозрение житомирян для того, чтобы действительно заручиться их поддержкой. Планы есть по продолжить устанавливать велопарковки, и все заведения, все учебные заведения, административные заведения, кафе, рестораны должны обязательно быть оборудованы велопарковками. Це, в принципі, вже вимога житомирян створити інфраструктуру. Ми проїхались під, так сказати, супроводом поліції, безпечно, але потім, коли ми їхали без супроводу, то ми відчуваємо, що на велосипеді ще небезпечно пересуватися місто. І тому я думаю, що те, що робить сьогодні міська влада, воно дуже важливо для того, щоб залучати, в першу чергу, дітей до цього спорту. Також я думаю, що і за рахунок підтримки Європейського Союзу, і за рахунок міського бюджету, за рахунок інших коштів, потрібно впроваджувати проєкт окремої велодорожки, до якої будуть приїжджати, як сьогодні на мотокрос, з усієї України. Учасники Велодня 2017 – діти, дорослі, аматори, професійні спортсмени, цілі сім'ї, які цінують активний відпочинок, здоровий спосіб життя, безпеку та взаємоповагу на дорогах. Учасники нарікають на небезпеку на дорогах через невпорядкування спеціальних доріжок. Любителі двоколісних прогулянок просять цивілізованих умов для руху за європейськими стандартами. Ну, атмосфера свята є кожен рік, людей з кожним роком все більше є. Проблеми деякі були незначні з проїздом колони. В основному це на початку, я так більш вважаю. Поліція поїхала доволі швидко і учасники стали нас доганяти, колона просто розірвалася. Але потім призупинилася і якби все прийшло в норму. Ми дуже рано зійшли з дистанції, тому що вона перший рік їздить, і було важко. А так як темп всієї колони був дуже швидкий, нам прийшлося зійти. Але так дуже цікаво, дуже весело. Дуже подобається те, що багато людей з одними інтересами, можна знайти багато знайомих, багато, я маю в виду, єдиномислівників, можна так сказати. Вот это очень классно. Ну, здоровый образ жизни. Я надеюсь, что с каждым годом все больше и больше участников у нас будет приходить на это событие. По организации, я думаю, было немножко лучше в том году, потому что было более организовано. То есть было больше маршалов, которые следили за участниками, чтобы они, допустим, не мешали транспорту на встречной полосе, которая нам едет. Я уже 5-й раз беру участь цього року, я вже з сином йому 10 років. Взагалі дуже подобається, особливо коли їдеш десь всередині колони і дивишся якось попереду така величезна толпа, це просто в захваті. І тому що так на вулиці, коли їдеш, зазвичай один-два велосипедиста десь зустрічаєш, це не настільки круто. Я з цим велосипедом був в конкурс велотехніки в Шауляї ще в 85-му році. Да, потім я був в Москві, потім був на цьому велосипеді в Києві. Це велосипед для відпочинку. Радість, позитив, багато емоцій положительних. Обов'язково будемо приймати участь в наступному році, якщо будуть організовувати. Ну, я думаю, що саме тут, що погано, це дороги наші. А так, все прекрасно, все добре, все чудово. Дружна атмосфера, привітливі водії. Веломеханік на прізвисько «Дізель» 365 днів на рік ремонтує велосипеди. Йому також було що сказати велосипедистам. Та я трохи ненавіжу велосипедів. Ну, бо їх кожен день вони в мене їм ремонтують. До мене велике свято. Велодень – це велике свято. Я чекаю кожен рік цього дня. І вважаю, ні, для мене Новий рік навіть не таке свято, як велодень. Фотосушка, велоквест, велотріал, велошоу, конкурси та подарунки, а також вечірній сеанс велокіно. Так відзначили Велодень 2017 у Житомирі.